Військовослужбовець Ілля отримав снайперське кульове поранення в плече в зоні проведення операції об'єднаних сил на Маріупольському напрямку, розповів чоловік. Каже, зараз почувається фізично і морально вже краще. Був снайперський постріл зі спини під час переходу між позиціями. Бойовий медик надав первинну допомогу одразу. Одразу почалася евакуація мене з зони ООС до найближчого госпіталя. Також в госпіталі одразу почали обробляти рану, дивитись загрозу життю. Чоловіка привезли з Запорізького військового шпиталю на консультацію та до обстеження до університетської клініки Державного медичного навчального закладу. Про це зазначає Наталія Пилипенко, заступниця начальника госпіталю з медичної частини. Ми провели і консультативну, і діагностичне обстеження. Консультації спеціаліста – це хірурга і невропатолога, а також обстеження одного із бійців – це аудіограма і консультація сурдолога, а також обстеження електронейромієграфія. Тобто верхньої кінцівки, внаслідок травми верхньої кінцівки поранення було, обстежували ще руку. На щастя, у бійця при пораненні не був травмований судинний нервовий пучок і немає розладів рухів, немає розладів чутливості, що дає перспективи на повне відновлення функції кінцівки. 16 лютого у бійця операцію в військовому шпиталі, яку спільно проведуть медики закладу та вишу, зазначили в госпіталі. Ілля каже, після повернеться на службу. Застосуємо наші сучасні методи анестезіологічної допомоги, а саме виконання оперативного втручання під регіональну анестезію, тобто загальної анестезії пацієнт не потребує. Нагадаємо, співпраця між Державним медичним університетом і Запорізьким міським госпіталом розпочалася в 2014 році. А 28 січня цього року був укладений договір про поглиблену взаємодію в різних медичних напрямках. Маргарита Галіч, Олена Пода, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.